Ваша родина якраз після Кримської війни, вони також були змушені залишити Крим. Можете розказати цю історію? Я бахчисарайець. Мої пращури з обох сторін – бахчисарайці. По одній лінії я походжу з родини виноградарів самого Бахчисараю, по іншій – з села Ефендюкой, з родини релігійних діячів. Мої прадіди вимушені були покинути свою прекрасну батьківщину у 1861 році. Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Справжній атоксіл по-справжньому допомагає. Дуже вабливий аромат. Новий X-Effect. Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Їдеш на дачу? В'ясату до дачу. Підключайтесь до В'ясату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень. Та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде В'ясат. Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясно, завжди раджу стоматофіт рідним. Натуральний розчин стоматофіт – екстракт 7 лікарських трав. Сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт – при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей стоматофіта міні. Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки від 20 до 50% на пледи. Наприклад, флісовий плед всього за 650 гривень, знижка 50%. А також знижки від 10 до 40% на софи та софи-ліжка. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск. Scandinavian Sleeping and Living. Коли в кишечнику не гаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів. Феєрична вечірка. І феєрична купа тарілок. Лишилось мало миючого засобу. Без паніки. Цього достатньо. Вона має рацію. Маленької краплі фейрі вистачить надовго. А одного літра фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок. З фейрі знову чисто. Фейрі. Феєрично чисто. Звіт потрібен ще на вчора. Біфрен Плюс. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс Стрес Мінус. Спокій за ясної голови. Вертіння вночі шкодить твоєму волосю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш. З технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на 100% міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкоп для різної тебе. Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмолгон Дуо. Спазмолгон Дуо проти спазму, проти болю. Прощавай, юнацьке я. А? Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Послухай, в аптеці в кожній стан покращить, спазм знімає, жовчному допомагає. Чекай, а в ньому вугілля, а не чорне, жовч, а не кисла, кропива, а не жалить, часник, а не того. Алохол. Приймав його. Алохол запобігає жовчокам'яній хворобі та розвитку холециститу. Стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол. Натуральна користь для печінки та жовчного. Кмітливість – це вміння помічати незвичайне в звичайному. Для когось яблуко – це просто яблуко.
Але якщо ста людям дати по яблуку... Хтось приготує неймовірний пиріг. Хтось побудує на цьому технологічну імперію. Хтось може відкрити фізичний закон. А іноді просте запитання про яблуко може зробити тебе переможцем, кмітливим та унікальним. Одним зі ста. А наскільки вистачить твоєї кмітливості? Та чи потрапиш ти до клубу 1%? Тимур Мірошниченко. Ведучий гри про кмітливість нації. Клуб 1%. Скоро на 1+1 Україна. З 26 серпня оновлений проєкт «Говорить вся країна». Кожен з вас – це приклад, який змушує подивитися на життя зовсім по-іншому. Нові історії про феномени соцмереж. Чим заробляють малюки-мільйонники? Їхні батьки розвивають чи експлуатують своїх дітей? Надзвичайну життєстійкість. Ця людина доводить, що прогнози лікарів – це не завжди вирок. Таємниці відомих українців. Старший син Ніни Матвієнко є найпотаємнішою частиною життя пані Ніни. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. В складних моментах важливо знати, що ти не сам. З 26 серпня, з понеділка по четвер, о 19:00. Прем'єра серіалу. Моя учениця бачить більше за звичайних людей. Обрана мольфарка опановуватиме дар. Носіть цей оберіг. Ви не винні в тому, що відбувається з вашим коханим. Дайте йому цей відвар. Щоб навчитися помічати знаки долі та розуміти їх. Майже всі люди вміють слухати, а не всі вміють чути. Учениця Мольфара. Прем'єра. З 16 вересня. З понеділка по четвер. О 14:00. На 1+1 Україна. Сілідбенк не лише проти нальоту. Щоденний бруд завжди на поготові, а вапняний наліт не має вихідних. А життя не зупиняється, я теж не повинна. Маю Сілідбенк, який видаляє 100% вапняного нальоту і щоденного бруду. І Сілідбенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сілідбенк проти вапняного нальоту та щоденного бруду. Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Доброго ранку! Я чув у Комфі день народження. Так, у Комфі день народження, і тому там знижки на техніку та гаджети до 50%. Знижки! А ще розіграш подарунків за стосунку. Класа, пам'ятаєш мемо «Цених поворот»? Ні. Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель «Контрактубекс» з потрійною дією. «Контрактубекс» – експерт з рубців. Страждаєте від печії? Я рекомендую «Ізото». «Ізото» взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії. «Ізота» – твоя вода, якщо турбує печія. Закладений ніс при алергії? «Едем Ріноспрей» сприяє усуненню закладеності носа. Для кожної ніжної ямочки, кожного вигину та складочки, яких наторкається лосьйон, отримайте 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу. Представляємо новий крем-гель для душу Dove Advanced Care. Його крихітні, але потужні крапельки Micromoisture глибоко зволожують кожен сантиметр вашого тіла для гладенької та зволоженої шкіри протягом всього дня. Новий крем-гель для душу Dove Advanced Care. 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу. Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен, зупини біль у горлі, дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс, спрей від болю в горлі зі смаком вишні. Сімейні пригоди в комедії «Крашенка», любовна драма серіалу «Одна родина» та тепла ностальгія у фільмі «Я і Фелікс». Дивіться українське на «Київстар ТБ». Завжди є щось нове на «Київстар ТБ». Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю TeraFlex. Складові TeraFlex сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. TeraFlex – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта. Від Bayer. Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки. Yeah.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути. Але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя. Для мережевих і стрибучих знижки до мінус 60% та подарунки на товари для догляду за волоссям. Єва Б'юті на Єва.UA. Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмолгон Дуо. Спазмолгон Дуо – проти спазму, проти болю. На один спазм. Кучеряв, ну що, скажи? Я біжу. Кучерявий, ну що ти, де? Вже біжу. Люди змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до 50%. Разом ми зможемо. Vodafone. Знайомтесь. Універсальний гель Washing Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free. Міняю жінку. З 6 вересня о 18:00. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Бажання вернеться, і знову все було і буде. Аромоксамид Якобс. Кожна мить безцінна. Celebrare la vita. Сьогодні. Та ти її взяв? Сідай, мала. Вільні творять незалежне кіно. Старий, який Берлін? У нас концерт через 3 дні. Я лише поміняю побіду і назад. Я вас не підведу. Прем'єра фільму «Я, Побєда і Берлін». Сьогодні о 20:00 на 1+1 Україна. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Прем'єра. За вами правда, за вами сила і воля святая. До Дня Незалежності. 33 роки сміємося. Наші військові роблять все для того, щоб на кордони 91-го року захотіли повернутися не тільки українці, а ще й росіяни. 33 роки не здаємося. Я реально вчора написала Віктору Павліку. Віктор, Павлік, приїжджайте обидва. Гумор, з яким країна стає міцнішою. Повітряна тривога. Що ж робити? Відбив мені! Слава Україні! Новий вечірній квартал до Дня Незалежності. Завтра о 19:00 на 1+1 Україна. Прем'єра на телеканалі ДЕТ. Вставай не з першими променями сонця, а з зірками. Хто стане головним ньюзмейкером сезону і чим вражатимуть зірки у кожному випуску. Зустрічай новий сезон «Ближче до зірок» з 25 серпня на ДЕТ. Шрек на плюс-плюс. До мрії лише кілька кроків. Давай, Шрек. Перший. Як ти мене поцілуєш? Що? Другий. Тільки ти, я. Третій. І Шрек назавжди. Спеціально для вас. 1 вересня. Щонеділі. Нова частина на плюс-плюс. З 26 серпня оновлений проєкт «Говорить вся країна». Кожен з вас – це приклад, який змушує подивитися на життя зовсім по-іншому. Нові історії про феномени соцмереж.
Чим заробляють малюки-мільйонники? Їхні батьки розвивають чи експлуатують своїх дітей? Надзвичайну життєстійкість. Ця людина доводить, що прогнози лікарів – це не завжди вирок. Таємниці відомих українців. Старший син Ніна Матвієнко є найпотаємнішою частиною життя пані Ніни. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. В складних моментах важливо знати, що ти не сам. З 26 серпня, з понеділка по четвер, о 19:00. Ті, хто переніс номер до LifeCell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші – за вигоду. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь з кодом оператора. LifeCell. Вільно мобільно. Репресивна політика російської влади стала особливо жорстокою. Тодішній російський цар Олександр ІІ називав кримських татар шкідливим населенням і рекомендував чиновникам на місцях сприяти їх виїзду. А генерал-губернатор Новоросії Олександр Строганов взагалі пропонував позбавити про глибокий хворобливий стан. Їх потрібно лікувати. Синку, давай швидше, бо буде аварія. Наїлися немитих фруктів. Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку. Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки від 20 до 50% на пледи. Наприклад, флісовий плед всього за 650 гривень, знижка 50%. А також знижки від 10 до 40% на софи та софи-ліжка. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск. Scandinavian Sleeping and Living. А Крим і окупація українського Криму Росією – це ланцюжок Так виглядає незалежна. Так виглядає Україна. Наша земля. Дана Богом, цілована сонцем, заколисана вітрами, загартована вогнем, захищена своїми синами і доньками. Так виглядає Україна. Побачивши раз, закохайся. Побувавши раз, повернися. Так виглядає Україна. Ні з чим її неможливо сплутати. Нікому її неможливо віддати. Дорогі народи, українці завжди повертають борги. І той, хто зичив нашій землі лиха, отримає його у себе вдома. З відсотками. Той, хто хоче сіяти на нашій землі зло, пожинатиме його плоди на своїй території. Це не пророцтво, не злорадство, не сліпа помста. Це закономірність, справедливість, бумеранг для зла. І його запуск розпочався неподалік місця, де я записую це звернення. Сумщина, Могриця, річка Псел, кілька кілометрів від нашого кордону. Кордону між Україною та неволею, між життям і смертю. Кордону між незалежною європейською державою і терористичною організацією номер один у світі. 913 днів тому, зокрема і через Сумщину, Росія пішла на нас війною. Порушила не лише суверенні кордони, а й межі жорстокості та здорового глузду, безмежно прагнучи одного – знищити нас. Натомість сьогодні ми відзначаємо 33-й день незалежності України. А те, що ніс на нашу землю ворог, тепер вернулося у його дім. І той, хто хотів перетворити наші землі на буферну зону, має думати, аби його країна не стала буферною федерацією. Так відповідає незалежність. Відплачує за наших мирних громадян, на яких летять каби, кінжали, за наших посивілих батьків, за наших дітей, що змушені навчатись під землею, за всіх наших людей, які б воліли ніколи в житті не знати назви цих проклятих місць – Саваслійка, Алєнія, Енгельс. Але, на жаль, українці їх знають.
А тому і наш ворог знатиме, що таке відплата по-українськи. Гідна, симетрична, далекобійна. Знатиме, що в кожну точку РФ, яка є джерелом небезпеки для життя нашої держави і наших людей, рано чи пізно прилетить українська відповідь. Вицвілі очі їхнього начальника сприймають весь світ сірою зоною. Та ми не дамо перетворити в сіру зону землі, де по праву має бути синьо-жовтий прапор. Не буде хворий діс Червоної площі, який постійно погрожує всім червоною кнопкою диктувати нам якісь свої червоні лінії. Як жити? Яким шляхом йти? Який вибір робити? Буду для себе визначати лише Україна і українці. Бо так працює незалежність. Україна вкотре дивує, Росія вкотре у своєму репертуарі. Так, загалом, змальовують події на Курщині світові медіа. Показують, як Росія ставиться до своїх громадян, яких називає населення. Як саме Росія своїх не бросає. Як їхні солдати мародерять свої ж магазини. Так виглядає путінська Росія в очах всього світу. І так само весь світ бачить, як наші воїни дають місцевим людям воду, їжу, ліки, а ті кажуть, добре, що тепер тут ви, а не кадирівці. Так виглядає гідність України, цивілізованість, чеснота нашої незалежності. 33 роки тому Україна відродилась на картах світу, а сьогодні Україна підкорює серця всього світу, надихає сміливістю, слугує прикладом, як не боятися Путіна і об'єднує землю довкола свого українського світогляду. У 21 столітті терористи мають спочивати у Газі, а не на Валдаї. І ніхто у світі більше не каже «Where is Ukraine?», бо на кожному континенті тепер кажуть «Ukraine must win». І це заряджає нашу незалежність, нашу Україну. І їй не бракує чужих областей. Нам потрібен мир і спокій на наших землях вздовж усього нашого кордону протяжністю 6992 кілометри. На суші, на морі, в повітрі. Всередині країни, всюди, де ми будемо стояти на варті своїх цінностей. Так, як це роблять наші воїни на всіх напрямках фронту і державного кордону, який уособлюють прикордонні стовпи. А нашу волю і боротьбу символізують наші люди, наші захисники, наші опори, ті, на чиїх плечах тримається Україна. Тримається в Харкові, Куп'янську, Запоріжжі, тримається на Херсонщині, у Покровську, Торецьку, Часовому Яру, на Лиманському, Сіверському, Краматорському, Курахівському, Времівському, Гуляйпільському, Оріхівському напрямках. Так б'ється незалежність. І всім нашим воїнам я хочу сьогодні сказати, бажаю міцного і дякую вам, хлопці. Коли стала потреба захищати Україну, ви сказали коротко «плюс». І відтоді 913 днів поспіль мінусуєте окупантів. Тільки ви знаєте, скільки за сухою статистикою про втрати ворога насправді стоїть зусиль, поту, крові і вашої надважкої роботи. Тільки ви знаєте, що насправді означає тримати позицію. Що таке цілий день криє ворожа арта і авіація? Що таке стояти міцно попри те, що орки сунуть? Ви зберегли і бережете нашу незалежність. Я дякую кожному, хто допомагає нашим воїнам і нашій державі, всім, хто живе і працює, аби працювала і жила незалежність. Наші медики, наші рятувальники, наші пожежники, енергетики, наші волонтери і підприємці, поліцейські і фермери, залізничники, вчителі і учні. Всі українці та українки тут. Українці та українки за кордоном, які допомагають, знаходять, відправляють необхідне, говорять світу про Україну. І всі, хто з Україною на тимчасово окупованих наших територіях. Всі українці та українки, чия сила не має кордонів, чия воля безмежна. Всі, кому я безмежно вдячний і сьогодні, і за кожен з 913 днів цієї війни. За справу кожного і кожної з вас. За те, що доводите незалежність, справа кожного
і кожної. І вона має багато вимірів, кожен з яких потрібно здобувати, аби відстояти незалежність всеосяжно. Це економічна, це енергетична незалежність, це духовна незалежність українського народу. І українське православ'я сьогодні робить крок до визволення від московських чортів. Це і втілення справедливості щодо нагород незалежної України, які більше ніколи не наситимуть ті, хто її зрадив. Це втілення справедливості щодо героїв-іноземців, які захищають Україну на фронті та заслуговують на українську шану, на наше громадянство. Це невідворотні процеси, які запущені нами сьогодні. Так зміцнюється незалежність. І міцний кордон має бути між нами і ворогом, а поміж українцями не буде жодних стін. Бо Україна у кожному з нас. Незалежність у кожному з нас. І об'єднані ми здатні перемагати. Це довело 24 лютого, довів 22 і 23 рік. Доводить і цей рік. Ми вистояли, стримали і дали відсіч ворогу. А тепер робимо це на його болотах. Ми знаємо, що таке незалежність, як важко її відродити, як важко її захистити. Але ми знаємо, все залежить від нас. Ми знаємо, як виглядає незалежність. Вранці 24 лютого вона була у наших поглядах. Сьогодні незалежність в окопах, на всіх напрямках. Вона у наших містах і селах, у кожному епізоді, коли ми знаходимо найкраще в собі, знаходимо в собі Україну і боремось за неї, незалежність сьогодні має втомлені очі, які бачили все. Незалежність посміхається, коли українцям вдається. Незалежність – це тиша, коли ми втрачаємо своїх людей. Незалежність – це клятва ніколи не забути полеглих героїв. Незалежність має присмак диму і пилу на полі битви та у цивільному житті. Незалежність спускається у сховище під час тривоги, аби вистояти і піднятись нагору. Знову і знову сказати ворогу: нічого у вас не вийде, не зможете, не переможете. І будете за все відповідати. Так відчувається нами свобода. Так виглядає Україна. Так виглядає незалежність. А ось так вона звучить.
Днем Незалежності, українці і українки. Слава Україні!